Моє вітання, панове. Сьогодні вам похвалюся річ, яку придбав для себе. Буде корисна для людей, які займаються металообробкою. Часом буває необхідність просверлити отвір уже в готовому виробі. Це можна зробити, якщо виріб невеличкий на станку сверлильному, але якщо виріб якийсь більший, тоді такої можливості немає. Тоді приходиться сверлити дрелькою. Але дрелькою, самі розумієте, коли там один отвір, проблеми немає. Коли їх пару і діаметр, наприклад, хоча б 10 мм чи навіть 8 мм, тоді, по суті, це трошки проблемно, трошки напряжено для рук. Тому для себе придбав дрельку з магнітною основою. Користуюся один день, але річ мені, чесно кажучи, дуже сподобалась. Ось така штучка, як бачимо, сама дрелька плюс магнітна основа. Магнітна основа, вона працює при допомозі електромагніта. Дрелька сама, обороти регулюються, звичайно, що вони не стабілізуються, але регулюються. Також включається електромагніт і включається сама дрелька. Це корпус дюралевий чи якийсь сплав, тобто не пластмасовий. Сама дрелька потужністю 1500 Вт. Оберти регулюються від 350 оборотів і вище, напевно, що. Так, дивимося в роботі. Зараз будемо сверлити отвір в полосі сантиметр. Сверло 10 мм. Так. Налаштувались, примагнітились, вмикаємо. І маємо отвір 10 мм. Дуже зручно, магнітиться, до речі, як бачите, я по суті на відрив відривати не можу. Чим товстіший метал, тим по суті крепше магнітиться. Штука доволі мені сподобалась, особливо кажу, коли є потреба сверлити багато отворів на вже готовому виробі. Дуже зручна штука. Можна як в горизонталі, так і в вертикалі. Ось так. Так, і ще ось такий короткий кадр реального використання цієї приблуди. Щоб далі просверлити, треба пережати чуть свердло. Тому що не достає свердло.
Так, ну от таке було коротеньке відео. Наразі дякую за увагу. Будьте здорові!